Прихильника «руского міра» викрили на кордоні з Польщею. 39-річний українець намагався потай вивезти з держави колекцію антикваріату, наркотики, набої та зброю. Як інформують у Держприкордонслужбі, проаналізувавши та оцінивши ризики, зелені берети у пункті пропуску Шегині зупинили для перевірки «Хюндай». Прикордонники спільно з працівниками митниці та службовим собакою виявили мисливську рушницю, пістолет та патрони. Оглядова група ще й знайшла 600 монет різного номіналу, серед яких російські ювілейні, викарбовані з нагоди анексії Криму з антиукраїнською пропагандою. Також колекцію поштових марок, банкнот, нагрудних знаків, медалей та відзнак, 9 годинників, старовинну ікону, георгіївські стрічки та іншу символіку СРСР. Враховуючи знервовану поведінку чоловіка та нечітку мову, було прийнято рішення щодо залучення до огляду собаки, натренованої на пошук наркотичних речовин. В результаті конструктивних особливостей авто виявлено сіро-зелену речовину рослинного походження, попередньо марихуану. Додамо, за цим фактом прикордонники звернулися до правоохоронних органів. До Польщі чоловік так і не потрапив. Його передали співробітникам СБУ.